Всім привіт! Сьогодні у нас не влог-тема, приготуємо для вас щось смачненьке, а саме це будуть веганські такоси. Якщо зробите все відповідно до рецепту, то ваші гості будуть приємно здивовані. Особливо тому, що це веганська їжа і це такоси. Всім смачного! Для наших такосів вам знадобиться 2 маленькі цибулини червоної цибулі або 1 велика. Міленько нарізаємо та будемо обсмажувати. Додаємо трохи олії в сковорідку, висипаємо і обсмажуємо до золотистої скоринки. Після цього додаємо боби, тобі ж квасолю, можна відварену, можна таку куплену. Поки цибуля з бобами обсмажується, приготуємо тофу. Тофу міленько протираємо пальцями. Додаємо приправу перець чілі та солодкий перець та трохи соєвого соусу. Все разом перемішуємо і будемо випікати. До наших бобів додаємо томатну пасту. Все перемішуємо та протушуємо ще трохи часу. Також солимо, перчимо. За смаком, за вашим вподобанням, ми любимо трохи погостріше. Пару хвилин перемішуючи і квасоля готова. Знімаємо її з плити. Наше приготовлене тофу застилаємо в противінь пергаментною бумагою, викладаємо туди тофу і відправляємо в духовку. Я ставлю на максимально 250 градусів випікатися. Це займає десь хвилин 10, але по факту, коли з'явиться золотиста скоринка, тоді можна витягати. В цей час приготуємо гуакамолі, візьмемо авокадо, міленько передавимо, додамо лайму, сок лайму, або в нас був лимон, ми додали лимону. Це все наші інгредієнти для такосів. Перемішаємо тофу під час готування, щоб краще зажарилося. Беремо готові тортілі для такосів. В один викладаємо наші боби, огірок, помідор за смаком, можна листя салату, зверху наше авокадо. Складаємо пополам, обжарюємо з двох сторін. Це один варіант такосу, а другий – наше тофу, яке підсмажилось в духовці. Також огірок, помідор, листя салату. У нас гірчично-медовий соус, поливаємо зверху. І смачного вам!